На дорогах перепади зимової погоди створили ожеледь і льодову кірку, тож утворились певні перешкоди у пересуванні пішоходів. На жаль, не всі тротуари та прилеглі території біля будинків посипані. Тож, наскільки збільшилась кількість травмувань саме через падіння на льоду, ми поцікавились в травмпункті Смілянської міської лікарні. Дійсно, кількість збільшилась трохи пацієнтів. В середньому десь 30 чоловік за добу звертається на травмпункт за допомогою. Переломи типові – це променева кістка в типовому місці ламають і кісточки гомілки. А з яких причин частіше люди? Вони необережно йшли чи просто непосипані дороги? Чи які нарікання? Нарікання, що і дороги не посипані, і люди, ну так, не зовсім, як сказати, ну безпечно поводяться. Скажем так. І травмуються вже внаслідок своєї поведінки. Своєї поведінки внаслідок, так. А які тоді рекомендації можна наразі дати, ну, крім того, щоб геть не виходити з дому? Руки в карманах не тримати, це точно. Потім взуття підбирати, відповідно, теж, щоб не слизьке взуття. І дивитись під ноги, куди, де йдуть люди. От і все. Наскільки тяжкі були травми тих, що зверталися? Чи це люди тепер потребують тривалого відновлення, чи все ж? Ну, є різні варіанти. Якщо це там безміщення, переломи, то, як правило, місяць-півтора це в гіпсі люди ходять, потім тиждень-два реабілітація. А є такі випадки, що необхідне оперативне лікування, то люди випадають там на 2-3 місяці. І тоді вони в лікарні вже? Ну, да, лікуються в стаціонарі. По віковим категоріям можна сказати, хто частіше зараз звертається? Все-таки це молоді люди чи похилого віку? Ні, це більше люди похилого віку. От, них це пов'язано з остеопорозом, що у них і кістки слабкіші, і для того, щоб отримати перелом, ну, не таку вже велику силу треба прикласти, щоб зламати кістку. Тобто їм все ж таки обачніше треба пересуватися, і без зайвої потреби, мабуть, не виходити. Не виходити, так. Да. Поки вже ладиться, краще пересидіти вдома. І наразі допомогу всю ви надаєте тут, в травмпункті, нічого людині не потрібно, не допомогу? Ні, є все, гіпсові бінти, все, що необхідно, все є для надання допомоги. Так що, якщо люди там травмуються, все, хай звертаються, не сидять вдома, не чекають, що прийде, не прийде, а зразу хай звертаються. Обстежимо, подивимося, цілодобово, без вихідних, без перерви, цілодобово працюємо.